від усіх інших захворювань. От чому ми вимагаємо перерахунку пенсій, збільшення зарплат, відновлення державного контролю за цінами на ліки. Тому що, ну, це просто катастрофа, що сьогодні відбувається. Аморально, безвідповідально пускати на самоплив питання ціноутворення в ліках, продуктах харчування. Потім одні наживаються, інші голодають. Інші, більшість українців позбавлені можливості лікуватися. Для чого? Для того, щоб п'ятеро людей наживалися і мільярдні кишені собі набивали. В усьому світі за продаж фальшивих ліків руки відрубують. А у нас 500 гривень штрафу, йди далі продавай фальшиві ліки. Ми пропонуємо пожиттєву кримінальну відповідальність за продаж фальшивих ліків. Щоб ніхто навіть думки не мав наживатися на дідусях, на бабусях, на діточках, на мамочках. Коли 200 гривень на місяць допомоги по догляду за дитиною. Пачка памперсів дорожче стоїть, ніж державна допомога. І вчора влада фактично забрала 7 мільярдів гривень з допомоги на сім'ї з дітьми, на малозабезпечені сім'ї. От чому ми не підтримували ці ініціативи. І пропонуємо відновити державне фінансування, харчування діточок в школах, щоб вони не голодали, щоб для батьків не була проблема нагодувати дитину. Ми пропонуємо радикально підняти допомогу державну на народження дитини, по догляду за дитиною. Щоб дітей народжували молоді сім'ї, щоб мали підтримку держави, щоб не боялись народжувати і не боялись за завтрашній день своєї дитинки.